Бізнес, за що переплачують мукачівці та що робити з 13-літніми породіллями? Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкових новин журналісти «М-студіо» розкажуть про таке. Дорогою ціною. Хто найбільше заробляє на Закарпаттях? Обіцяні премії. Кошти на розвиток культури? Конфліктують громада проти лісівників та підприємців, які мають на все свої аргументи. Іноземні машини, гострі кути трикутника, москаль, митниця та пересічники. Юна вагітність, що робити та як виховувати, аби все було своєчасно. Також у сьогоднішньому випуску про призначення голів облдержадміністрації в майбутньому, про іноземний бізнес та підтримку вітчизняного. Чи варто чекати на альтернативну енергію в горах? Чи виконують обіцяні ремонти, декларовані у ЗМІ, про об'єднані громади та заяви політиків? Про це все дивіться вже за мить. Верховна Рада України дозволила тимчасово призначати голів місцевих держадміністрацій без конкурсу та спростила можливість їхнього звільнення. За відповідний законопроект проголосували 234 народні депутати. Згідно із законопроектом, президент має можливість призначати на термін не більше 3 місяців тимчасово виконуючи обов'язки голів місцевих держадміністрацій. При цьому передбачається, що на очільників місцевих адміністрацій не поширюється дія закону про державну службу. До системи центральних органів виконавчої влади віднесено, зокрема, держслужби, держагентства, інші центральні державні органи виконавчої влади. Чинним законом про державну службу посади голів місцевих державних адміністрацій віднесено до посад державної служби категорії А. А пропозиції щодо кандидатів на посади голів місцевих державних адміністрацій Кабінету міністрів вносить комісія з питань вищого корпусу державної служби за результатами конкурсного відбору в порядку, визначеному зазначеним законом. Комісія також погоджує звільнення відповідних посадовців та здійснює дисциплінарні провадження щодо відповідної категорії державних службовців. Кабінет міністрів розробив законопроект, який має захистити бізнес від безпідставного тиску з боку правоохоронних та контролюючих органів. Про це заявив на засіданні Кабінету міністрів в середу прем'єр Володимир Гройсман. Законопроект розробляли спільно Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ, секретаріат Кабміну, Офіс омбудсмена. Прем'єр зазначив, що новий закон підвищить відповідальність правоохоронців за перевищення повноважень. Документ має 2 основні мети – захистити чесний бізнес та покарати нелегальний. Крім того, каже прем'єр-міністр, закон передбачатиме створення незалежних комісій за участі громадських організацій, які розглядатимуть порушення правоохоронців під час слідчих дій. І в продовження теми підприємництва ні для кого ні секрет, що в Мукачеві діє одна мережа супермаркетів. У минулому випуску підсумкової програми ми розповідали про те, що як насправді міська влада перешкоджає відкриттю супермаркетів конкурентів. Нагадаємо, єдина мережа супермаркетів, що сьогодні діє в місті, над Латорицею, належить родині нинішнього міського голови. Наші журналісти вирішили провести експеримент, відвідали супермаркети сусіднього Ужгорода, з яким Мукачево постійно змагається за першість, і порівняти ціни на продукти з мукачевськими. Що з того вийшло, дивіться далі. Минулого тижня ми розповідали про ситуацію, що склалася навколо появи ще однієї мережі супермаркетів в Мукачеві. Нагадаємо, торговий комплекс ЦУМ, центр міста. Тут мав би розміститися один з супермаркетів відомої мережі, що працює на території всієї України. Відома конкурентними цінами та якістю обслуговування клієнтів, а також високим рівнем продукції. Аби новий супермаркет запрацював, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Для цього варто було провести земляні роботи на площі Федорова між приміщенням 20-ї школи та корпусом МДУ. Практично всі відповідні інстанції надали дозволи електромережі «Закарпатгаз», «Поліція», «Водоканал», «ДСНС». Всі необхідні документи зареєстрували у ЦНАПі ще всередині вересня. Натомість у міськвиконкомі терміново засідає комісія і з'являється його рішення від 9 жовтня під номером 305 про тимчасову заборону видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачева. Звичайно, що до 1 листопада необхідні документи, які чекали на підпис з вересня, увагу чиновники не звернули. Тепер мінімум до 1 квітня ні про які роботи, а відповідно і про появу нових супермаркетів в місті, говорити не доводиться. Всім відомо, що в Мукачеві діє одна мережа супермаркетів. Можливо, таким чином мукачевців хочуть вберегти від непомірно високих цін маркетів-конкурентів.
Ми вирішили провести експеримент у трьох супермаркетах Ужгорода, оскільки на Закарпатті саме в цьому місті найбільша їхня кількість, та в єдиній мукачівській мережі Сільверленд, оскільки інших сюди, як відомо, не допускають. У порядку експерименту ми вирішили закупити однакові продукти тих самих торгових марок, аби порівняти ціни. Отже, в першу чергу хотілося б наголосити, що подальша інформація лунатиме не на правах реклами. Сюжет готується виключно у тому ракурсі, щоб порівняти ціни в ужгородських супермаркетах та мукачівських. Отже, в Ужгороді ми відвідали три супермаркети – це «Дастор», це «Вопак» та «Сільпо». В Мукачеві, відповідно, один є супермаркет «Сільверленд» і відвідали ми його у цьому місті. На рахунок торгових марок також варто наголосити, що інформація не на правах реклами. Отже, у кожному з чотирьох чеків у нас є 11 позицій продуктів першої необхідності. Це молоко, це сметана, борошно, макаронні вироби, цукор, рис, яйця, олія, гречка, оселедець та масло. І, напевно, варто зупинитися на кожному чекові окремо. Суми вказані з вартістю пакета. Отже, в супермаркеті «Дастор» загальна сума в чеку становить 266 гривень 13 копійок. В супермаркеті «Вопак» за ті ж товари ми заплатили 284 гривні 39 копійок. У «Сільпо» – 261 гривню 48 копійок. І в супермаркеті «Сільверленд» ми заплатили за той же товар 304 гривні 10 копійок. В порівнянні з супермаркетом «Вопак» практично 20 гривень, але ця різниця є. А якщо порівнювати її з супермаркетом «Сільпо», то різниця практично 40 гривень на 11 продуктах. В середньому виходить, що ціни в супермаркетах Мукачева вищі на 11%, ніж в Ужгороді. У супермаркеті «Дастор» на 12% ціни нижчі, ніж у нашому супермаркеті «Сільверленд». В супермаркеті «Сільпо» іще нижчі ціни, тобто різниця склала 14%. Десь менша різниця склала у супермаркеті «Вопак», це десь біля 6,5%. Так як я вже наголошував, це в середньому 11%. Ну і далі наводимо дані лише по двом супермаркетам мережі «Сільверленд», що знаходяться у Мукачеві. Незабаром буде нагадати, що володіє ними сім'я Віктора Балоги. Згідно контрольних закупок, які здійснили журналісти М-студіо, то у мережі «Сільверленд» одні й ті ж товари на 6,5% дорожчі, ніж у мережі «Вопак», на 12,5% дорожчі, ніж у «Дасторі», і на 14% дорожчі товари у мукачівському «Сільверленді», аніж у «Сільпо». Нагадаю, це сума одного чека і у переліку лише 11 продуктів не середньої, а то й низької ціни. Проте навіть на основі цих даних приблизні підрахунки наступні. В місті Мукачево місячний валовий дохід складає біля 48 мільйонів. Якщо брати 11%, це складає біля 5,2 мільйона гривень в місяць. 5,2 мільйони гривень наші мешканці в місяць переплачують за товари першої необхідності. Ви можете собі зрівнити, яка це немала цифра. Якщо брати за рік, то ви можете просто умножити на 12, у вас вийде 63,3 мільйона. 63,3 мільйона ми фактично переплачуємо, коли купуємо хліб, коли купуємо крупи, коли купуємо муку, коли купуємо олію і так далі, і так далі. Середньостатистичний валовий дохід мережі «Сільверленд» лише в Мукачеві, а це два супермаркети, за місяць складає близько 48 мільйонів. Нагадаю, що ціни в супермаркетах Ужгорода в середньому нижчі на 11%. Порівнюючи вартість контрольних закупок, виходить, що за один місяць мукачівці переплачують на 11% більше, ніж ужгородці. За нескладними підрахунками, виходить сума на близько 5 мільйонів 280 тисяч більше, ніж в Ужгороді. За рік це 63 мільйони 300 тисяч гривень. Проте, хто є власником мережі «Сільверленд», відомо всім, це родина мукачівського міського голови. Тож, очевидно, і варто робити висновки, куди йдуть переплати. Нескладно й порахувати, який дохід лише з переплат з кишень мукачівців отримує родина мера за 5 років каденції. Виходить близько 317 мільйонів гривень. Сума, м'яко кажучи, вражає. І ми розуміємо частково, чому сьогодні невигідно нашій владі запускати сюди і тих же супермаркети, які знаходяться в місті Ужгороді, і інших, які можуть у конкурентному середовищі складати конкуренцію
цій мережі супермаркету, яке сьогодні працює в місті Мукачево, а тим самим знищувати ціни. Я думаю, що тільки на конкуренції і люди будуть, мешканці наші покупці будуть вигравати. Тож виходить, що для мукачівців влада насправді дорога, але не в переносному, а в прямому сенсі. Обходиться своїм виборцям дорогою ціною. 9 листопада в Україні відзначили День працівників культури. Працівники цієї сфери, попри мінімальні заробітні плати, складні умови праці, залишаються відданими своїй справі та покликанню. Завдяки щоденній клопіткій роботі працівників культури, викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи, шкіл мистецтв, вдається зберігати основи духовності, що надзвичайно важливо і в наш час. Тому ставлення до працівників культури – це індикатор суспільного благополуччя. Про таке ставлення дивіться далі. Працівники культури у Мукачеві наразі отримують заробітні плати на рівні мінімальних. З нагоди професійного дня міська влада пообіцяла виділити для 190 працівників культури та техпрацівників премію у розмірі 2500 гривень. Втім, вони не те, що не отримали підвищених премій. У розмірі 2 мінімальних зарплат їм навіть не виплатили обіцяні чиновниками. Принаймні так стверджують ті, хто працює у цій галузі. Мукачевська середа радикальної партії через засоби масової інформації звертався до представників міської влади з пропозицією виділити 6400 гривень працівникам культури. Натомість люди отримали від 400 до 2000 гривень. Різницю міська влада пояснила необхідністю сплати податків. Наразі в Мукачеві нема будинку культури. Ремонтують його вже багато років і до завершення ремонтних робіт ще далеко. У владі щороку обіцяють, що він от-от запрацює, однак результату наразі нема. Де проводити концерти, вистави, проводити заняття? Влітку цього року громаду збурила звістка про ймовірне закриття дитячої школи мистецтв номер 2. Влада міста мотивувала необхідність закриття оптимізацію навчального закладу та збереження бюджетних коштів. Економити чому зібралися на зарплатах вчителів? Наскільки необхідно виглядає така оптимізація? Питання риторичне. В той же час мільйони коштів платників податків Мукачева викидуються з міського бюджету на утримання театру, який з обласного підпорядкування рішенням міської влади передали у комунальну власність. Причому, якщо досі фінансував театр обласний бюджет, то вже зараз місто утримання театру обійшлося щонайменше у 8 мільйонів. Нагадаємо, що левову частку міського бюджету складають кошти, які сплачують підприємці. Натомість, дивним чином, замість прийняття програми підтримки підприємців, навпаки, створюються структури, які заважають працювати підприємцям. Ну, наприклад, муніципальна поліція викидається біля 6 мільйонів, то на наступний рік вони заявили про те, що необхідно їм 7 мільйонів коштів. А це теж кошти податків, це теж кошти ті, які сплачують підприємці. Підприємців влада, по крайній мірі, не мала би заважати працювати. По крайній мірі, намагатися зробити діалог, викликати, запросити до себе тих людей, які хочуть щось підказати місцевій владі, значить, для того, щоб почати якийсь мінімальний діалог. Діалога немає. До прикладу, мукачівцям утримання муніципальної поліції цього року обходиться у майже 6 мільйонів. На наступний рік вони просять вже 7 мільйонів. Очевидно, для того, щоб ще більше утискати підприємців, які потім за свої гроші отримуватимуть муніципалів. Є такий проєкт уже рішення про виділення додаткових коштів на утримання муніципальної поліції у кількості від 7 до 8 мільйонів гривень і збільшення штату до 45 чоловік. Це є наругою над містом. Принаймні, підприємці не відчувають підтримки влади. Навпаки, відчувають той або інший тиск, який ніяк не можна назвати підтримкою. З одного боку, влада декларує про те, що вона піклується про підприємців, вона запрошує підприємців, особливо іноземних підприємців. І в той же час нема ніяких кроків, які подбали б про розвиток підприємництва. Ну і повертаючись до преміювання працівників культури. Невже з тих десятків, сотень мільйонів доходів, якими так хизується влада, не вистачило кілька тисяч, аби преміювати та оплатити роботу тих людей, які створюють позитивний імідж міста та працюють за мінімальні гроші? Нехай відповідь на це питання залишиться на совісті чиновників Мукачева. Щоб у державному бюджеті були кошти, треба піднімати економіку та доходи українців. На цьому наголосив лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко. Політик пропонує з нового року радикально піднімати мінімальні соцстандарти та заробітні плати. Вважає, що з нового року мінімальна зарплата має бути 5 тисяч гривень. Тоді буде можливість піднімати і пенсії, адже чим більше зарплати, тим більше надходжень до пенсійного фонду. А головне – це детінізація зарплат, щоб люди їх отримували не в конвертах, а легально, і потім мали б зароблену пенсію.
Ще одна ключова вимога радикалів до проєкту держбюджету на наступний рік – підтримка національного виробника. Сила вітру як джерело альтернативної енергії. На Закарпатті турецька фірма збирається втілити в життя масштабний проєкт за допомогою вітряків, які планують побудувати на Боржавських полонинах. Розраховують отримати зелені кіловати. Іноземні інвестори вже розробили документацію. Зараз фахівці вивчають, як вплине таке масштабне будівництво на навколишнє середовище. То що обіцяють інвестори та як сприйняли таку новину жителі гірських районів, дивіться далі. Цілком можливо, саме так незабаром будуть виглядати і наші Карпати. Побачити таких крилатих велетнів зараз можна в Європі, Сполучених Штатах, Канаді. Нещодавно інвестори зацікавились вітроенергетичними ресурсами України. Як виявилось, на Закарпатті у порівнянні з іншими регіонами нашої держави досить непоганий вітровий потенціал. Полонина Боржава – добре відомий туристам та мандрівникам гірський масив українських Карпат. Знаходиться він на території Міжгірського, Воловецького, Свалявського, Іршавського та Частково-Хуського районів. З найвищої точки Воловецького перевалу можна побачити хіба що невелику частинку цього масиву, всього кілька вершин та полонин. Та саме тут і буде розміщена найбільша кількість вітряків. Всього майже півсотні вітряних електростанцій планують побудувати на полонинах в межах Воловецького та Свалявського районів. Перші кроки у напрямку будівництва вітрових станцій інвестори вже зробили. Зареєстрували фірму на території СМТ «Воловець», почали розробляти відповідну документацію. Звернулася до нас в район турецька фірма про встановлення вітряків на наших полонинах, тобто на Боржавському хребті. Вони виготовили нормативну грошову оцінку під ці ділянки, їх буде на території нашого району 16 таких ділянок. Номінальна потужність станції – 120 мегаватт. Електроенергія буде постачатися у локальну підстанцію, яка буде розташована у самому Воловці. Інвестиційні можливості нашої компанії, згідно меморандуму, який був підписаний між нашою компанією ТОВ «Атлас Воловець Енержі» і Закарпатською обласною державною адміністрацією про співпрацю у сфері соціального розвитку, на території якої ми знаходимося зараз. То будуть виділені кошти на розвиток під'їзної дороги, на розвиток соціальної інфраструктури. Кошти, які планують вкласти в проєкт інвестори, м'яко кажучи, немалі. На 1 мегаватт енергії припадає 1 мільйон доларів США. Якщо підрахувати, загальна сума інвестицій складає 120 мільйонів доларів. Зрозуміло, якщо вкладають такі суми, розраховують і на колосальні прибутки у майбутньому. Місцевим громадам теж обіцяють певні преференції. По-перше, робочі місця. Працівники потрібні і при будівництві вітряків і для їх обслуговування. Побудувати планують під'їзні дороги. Також інвестори обіцяють капітально відремонтувати один з закладів соціальної сфери. Однак остаточної відповіді дозволяти забудовувати полонини або ні, місцеві громади ще не дали. Ви розумієте, гори – це наші фактично одні, які вони і кормлять людей, і так далі, і так далі. Щоб потім не було ніяких нюансів, що хтось там кулуарно дав дозвіл без погодження з людьми. На території Воловецької селищної ради громадські слухання вже пройшли. Мають бути громадські слухання ще в Миколаївській сільській раді. Хтось з місцевих бачить у реалізації проекту лише позитив, інші категорично проти. Кажуть, таке масштабне будівництво зруйнує полонини. Якщо то буде тому учаснику, то не буде добре. Якщо то буде вигодно для села, то буде добре. Для місцевого, як говориться, населення, це плюса не буде. Бо ціна, я питався, ціна буде однакова для людей електроенергії. Ну, хіба що робочі місця, що будуть, а остальне? Та я не знаю, треба, як кажуть, це дивитися, думати, може якісь і мінуси в цьому. Моя така думка, що робиться, все добре, що робиться. То від нас то і так не залежить. Я ж перший раз чую. Це треба просто подумати, як це все буде. Якщо це буде альтернативна енергія, то чому б ні? Головне, щоб вони гори не попсували. Свою думку висловили сільські голови. Кажуть, починати щось нове варто лише в тому випадку, якщо це дійсно принесе користь. Сама ідея, наприклад, зеленої електроенергії вітається. Але справа в тому, що, наприклад, планується розміщення, наприклад, вітряків на території, де ростуть яфини. А фактично, наприклад, зараз при такій ситуації економічній складній в державі, для наших мешканців села, для жителів, це одно з основних деяких сімей, наприклад, джерело доходів. Це збирання яфин. Хотіло б, якщо, наприклад, це буде составити, в принципі, я вітаю ідею. Якщо лише з дотримання, наприклад, всіх вимог
і санітарії, і екології, і відповідно врахування інтересів, наприклад, людей. Треба звернути увагу на всі аспекти. Це буде то, як шкодити довкіллю. Будівництво вітрових станцій розраховано на 2 роки. Перший, так би мовити, розвідувальний об'єкт вже встановили на горі Плай. Це поставлено турецькою фірмою десь приблизно місяць тому назад для визначення напрямку і скорості вітру. Це обикновенна мачта, розкріплена 8 тройними розтяжками, і це. І висока 72 або 76 метрів. Їм потрібно знати реальний вітер, напрям і скорість вітру, швидкість вітру. В залежності від висоти над рівнем землі, де будуть знаходитися їхні ця генератори. Замислюються місцеві над тим, як вплине будівництво вітряків на туристичну галузь. До слова, Міжгірщина не дала згоду на розміщення об'єктів на території району. Відомо, що гора Гемба вже давно стала мекою для туристів. Поруч чимало гірськолижних підйомників. Влітку тут проводять різноманітні спортивні змагання, зокрема з даунхілу та парапланеризму. Однак пілоти літають і по маршрутах. Тож чи не будуть заважати вітряні станції, розміщені на інших вершинах, проведенню чемпіонатів та кубків парапланерного спорту. Інвестори обіцяють узгодити це питання з Федерацією парапланеризму. Ми дивилися досвід, який є зараз гірськолижні курорти в Австрії, парапланеризм, ми дивилися досвід у Канаді, до речі. Вони тільки повинні співпрацювати у позитивному напрямку. Чому? Тому що все це є розвиток зеленого такого тренду не тільки в Україні, а у всій Європі та у світі. Тому що, наприклад, якщо в Україні частка альтернативної енергетики сягає лише 1,3%, то такі країни, як Франція, Німеччина, у них є план до 25%. У нас є детальний план території, який вже затверджений, пройшов вже експертизу. Ми саме на самому піку горі Гемба ми не ставимо. Ми ставимо поруч цієї гори Гемба. Дозволяється літати і між турбінами, звичайно, тільки треба робити маршрути спеціально для того, щоб літати. Тобто, таким чином, ми з асоціацією ще не спілкувалися, ми готові до розмови цієї відкритої. Вітротурбіни будуть розміщені на відстані до 0,5 кілометра одна від одної. Висотою вони будуть до 120 метрів. Для обслуговування вітряків потрібна ділянка до 20-30 соток і близько гектару під час будівництва. Полинна Боржава не буде забудована, ми це розуміємо, тому що для кожної турбіни нам необхідно всього до половини гектару для обслуговування, тобто для наших будівельних можливостей. Будівельна компанія, яка буде вибрана у співпраці з ЄБРР, звичайно, буде міжнародна і з тим впливом, щоб на навколишнє середовище було мінімальний вплив, звичайно, по всім нормам, які є в законодавчій базі України. Також інвестори обіцяють зробити на вітряках оглядові майданчики для туристів. Інше питання, як впровадження такого масштабного проєкту вплине на навколишнє середовище? Це питання будуть вивчати науковці та інші фахівці. Вони мають мати нормальний позитивний висновок Міністерства екології, бо там же ж різні, починаючи від перельоту птахів, закінчуючи вплив, який буде літом цих вітрових станцій, зима, різні, плюс будуть ще геологічні, геолого-розвідувальні роботи. Завдання номер один, щоб, не дай Бог, не пішло нарушення ландшафту. Вплив на навколишнє середовище вивчають і орнітологи. Вони будуть досліджувати, як вітряні станції впливають на перельотних птахів та кажанів. Ці дослідження вже розпочаті і будуть закінчені вже наступного року. Будемо також вивчати вплив вітрових турбін на ландшафт місцевості. Та ніякої шкоди, згідно з досвідом, що має Німеччина, Австрія та інші країни, навколишньому середовищу вітряки не приносять. Ми повинні все ретельно вивчити, щоб отримати кредитну лінію на будівництво від Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже перша вимога ЄБРР – охорона впливу навколишнього середовища і на місцевих жителів. Хтось переконує, вітрові електростанції – один з найбільш екологічно чистих способів виробництва енергії. Дехто вважає, що вітряки створюють сильні вібрації, інфразвук, що негативно впливає на тварин. Як впровадження першого на Закарпатті масштабного проєкту вплине на наші полонини, і чи дійсно воно принесе більше користі, ніж шкоди? Це питання ще на стадії вивчення. Як стверджують самі інвестори, остаточне рішення будуть приймати самі закарпатці.
Прокуратура вимагає повернути державі земельну ділянку Мукачівського аеропорту вартістю майже 200 мільйонів. Мукачівська місцева прокуратура звернулась до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовом про визнання неправомірними дій та скасування державної реєстрації права власності на земельну ділянку площею майже 228 гектарів. Підставою для звернення до суду стало те, що без достатніх на те правових підстав державний реєстратор провів реєстрацію земельної ділянки, яка розташована на території Павшинської сільської ради. Прокуратура просить визнати неправомірними дії державного реєстратора Мукачівського міськрайонного управління юстиції Закарпатської області та скасувати державну реєстрацію права власності вище зазначеної земельної ділянки. Днями вулицями Мукачева проїхалася знімальна група, аби перевірити стан доріг. В місцевих засобах масової інформації та на сайті міської ради наші журналісти знайшли перелік вулиць та перехрестя, які відремонтовані та ще будуть ремонтуватися в цьому році. Ірина Ковальчук проїхалася мікрорайонами міста, аби з'ясувати, які вулиці наразі ремонтують, які ще потребують робіт, а які вже відновлені. Що з цього вийшло? Дивіться далі. 14 мільйонів 736 тисяч гривень з міського бюджету передбачено на капітальний ремонт вулиць та перехрест Мукачева. Ще 20 мільйонів виділено на поточний ремонт 156 об'єктів дорожнього господарства, вулиць, тротуарів, проїздів, перехрест, констатує інтернет-видання «Мукачево.нет». Аби перевірити інформацію, моніторинг стану доріг міста почали з мікрорайону Росвигово. Так, нещодавно закінчили облаштування кільцевого руху на вулиці Данила Галицького, колишня Дзержинського. Нормально, наче пробок. Коротше, не дуже мені вигідно було робити такі, мабуть, гроші там лупили, то робили довго. Ну, просто моє мнення, що чого другі кажуть. Ну, що дуже невдобно тут вони щось теж. Яка була справка, так і вони тепер теж там крутяться. То воно нічого не допомагає абсолютно, абсолютно не допомагає. Наоборот, десь в чомусь затрудняюче. Я не знаю, для чого воно взагалі тут стоїть. Я гадаю, що просто зробили, ну, неправильно чуть-чуть. Вони питалися розв'язати щось, ну, просто красиво. З бюджету розвитку на реконструкцію перехрестя вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря, Грабовського витратили 659 тисяч з гаком гривень. Майже 1 690 000 виділили на ремонт вулиці Зеленої біля Логодівського ринку, як його називають у народі. І, звісно, що так. Та треба було, та добре, слава Богу. З одного боку, люди раді, що вулицю Зелену ремонтують. З іншого, обурені, що дороги на сусідніх вулицях теж потребують відновлення. Мова йде про перпендикулярну Боршуша-Кум'яцького, колишню Гайдара, та паралельно Лєбідєва. Грязь, вода, машини ходять, хоч би не дуже, є вулиця і там, а всі машини по нашій вулиці ходять. Ну, та треба би і тут зробити дорогу, то обіцяють лише, не знаю, що з того буде. А як не треба? Так тут молодь живе, я вже живу тут 60 років, а дорогу не ремонтують. Але у переліку вулиць, які ремонтуватимуться з бюджету розвитку, цих об'єктів нема. А от вулицю митрополита Володимира біля магазину «Ідеал» буквально кілька місяців тому відремонтували. Але дорожнє полотно вже починає руйнуватися, а ще й зими не було. Варто додати, вартість ремонту цього об'єкту у переліку бюджету розвитку міста не знайшли. А це вулиця Ерделі у мікрорайоні Паланок. Її жахливий стан тільки журналісти телеканалу кілька разів висвітлювали у сюжеті. Тут така дорога, що не дітям не пройти, не взрослим не пройти, не машинами проїхати. Обіцяли вже стільки років, вже знімали із міста, з забору до забору. Вже думали, що вже все, що тепер точно вже буде. Сказали, що міряємо, бо вже буде дорога зроблена. А дороги по сьогодні день нічого не зроблено. Не пройти, не проїхати. Треба дертися до сусіда чи до всіх сусідів по вулиці Натин. От. І навіть машиною не можна проїхати, вся машина до половини у воді. І старим людям теж хочеться вже дочекатися, щоб якась дорога тут, хоч трохи якась щось дорога була. Да, з колясками. Ось у мене народилася внучечка, я не можу вийти з колясочкою. Ненормально, не до магазину. Я з 2006 року оббивала пороги міськвиконкому. У мене вже багато є всяких відписок. Ну, таки вдалося дольовою участю зробити каналізацію. Тут зроблена каналізація. Зараз скажу, який той був рік. 2007. І обіцяли через 3 роки зробити нам гарну дорогу. З відливами, так як інженерну споруду, заказали проєкт. Ну,
і весь час говорили, нема грошей. Інформацію про виділені кошти на ремонт вулиці Ерделі у 2017 році ми не знайшли. У мікрорайоні Черемшина проблемних вулиць, відновлення яких у поточному році і не заплановано, теж вистачає. Так, до прикладу, Драгули. Тут асфальтом і не пахне. Болота та кількометрові калюжі. Не краща ситуація і на вулиці Петефі. Але ремонт цих об'єктів цього року також не запланований. А от у мікрорайоні Підгоряни кипить робота на вулиці Верді. Тут викладають бруківку і внутрішньоквартальний проїзд біля будинку номер 4. На це з міського бюджету виділили понад 796 тисяч гривень. Також з бюджету розвитку передбачено кошти на реконструкцію внутріквартальних проїздів біля будинків 2, 3, 3А, 5 та 6. Ледь не з початку року триває капремонт вулиці Руської, який обійдеться міській скарбничці у майже 3 мільйони 942 тисячі гривень. Але чи встигнуть завершити підрядні роботи до кінця цього року, поки невідомо. А от сусідні вулиці залишаться цього року без уваги. 20 років то точно ми тут не ремонтували нічого. Прийде грейдер, зажене депутат, прийде, подивіться, грязь подручує туди-назад, стоп. Це весь ремонт за рік. Ведь хоча б ми у плані теж, як і вони. Небо так не гарно роблять, так не качественно. Повна система стружки, грязі, розумієте, фекальних вод. Ну, не дуже комфортно, але я живу у лівій частині вулиці. Ми там зробили каналізацію, люди біля себе підсипали. І більш-менш ходити нормально. Але взагалі хотілося б, щоб краще була дорога тут. Аби уточнити список вулиць, міжквартальних проїздів та перехрест, які відремонтовані, ремонтуються та ще до кінця року заплановані до відновлення за кошти громади, звернулися до очільника управління міського господарства. Але у відповідь уже класичне – пишіть запит. Я вас прошу, дайте мені офіційний запит, листовий на папері, і я вам дам офіційну відповідь. З'ясувати, чому інформація у бюджеті розвитку на 2017 рік, оприлюднена на сайті Мукачівської міської ради, не співпадає із даними, оприлюдненими у ЗМІ, так і не вдалося. Тож пишемо запит. Ряд з цих вулиць, де було, які входили в цей перелік, не відремонтовані, тобто і не бралися за ремонт в цих вулицях, а є і такі, які відремонтовані, але, на жаль, вони не є в переліку виконання бюджету розвитку за 9 місяців. Що з цього виходить? Виходить так, що наша влада у бюджет розвитку закладує одні назви вулиць, ремонтує інші, звітує за ті, які не відремонтувала. І, в принципі, ніяк не зрозуміло нашим мешканцям, як діє на даному етапі наша влада. Крім того, жителі деяких вулиць міста обурені. Влада роками обіцяє відремонтувати дороги, навіть запевняють, що роботи у план уже включені, а по факту так і не приступають. Якщо брати розмови жителів тих вулиць, то вони завжди говорять, що влада їм перед самими виборами завжди обіцяє, що ці вулиці будуть відремонтовані. На жаль, цього немає. Я думаю, що ці обіцянки ми повинні завжди приймати як обіцянки, а роботу повинна показувати влада. До кінця року залишилося майже 2 місяці. Можливо, ще кілька об'єктів із переліку запланованих у бюджеті розвитку чи оприлюднених у ЗМІ за цей час відремонтують. Хоча, зважаючи на осінньо-зимовий період, а також, що в місті рішенням виконкому з листопада заборонили земляні роботи, сподіватися не доводиться. Після виборів 29 жовтня в Україні об'єднано 665 громад, з яких 159 громад, які сформувались у 2015 році, вже показали реальні успіхи в об'єднанні, відповідальності і реалізації перспективних проєктів. Наразі 3,6 мільйонів сільського населення вже проживає в об'єднаних громадах. Ще очікують на об'єднання громад понад 9 мільйонів. В уряді закликають новообраних голів ОТГ підготувати перспективні проекти, які будуть реалізовані в кожній з громад. На Закарпатті наразі запрацювала ще одна територіально об'єднана громада, цього разу на Ужгородщині з центром в селі Баранинці. Вибори голови та депутатів відбулись 29 жовтня в 9 селах, що вирішились тут об'єднатись. Тож, які плани на майбутнє вже будує громада, дізнавалась Мар'яна Мартин. Перше за 24 роки нашої історії президент та уряд, київська влада добровільно
Цього ніколи не було за всю нашу історію. Позбавляється частини надзвичайно важливих своїх повноважень і передає їх територіальним громадам. Кому? На користь виконкомів, які формуються відповідними радами. Децентралізація влади на місця об'єднання громад. 2 роки минуло з того часу, як президент підписав зміни до Конституції у частині децентралізації. І ніби громади приступили до об'єднання, вже навіть створено низку. Однак Закарпаття досі залишається єдиним регіоном в країні без перспективного плану. Місяць за місяцем, сесія за сесією, однак від представників влади тільки обіцянки. Фактично, адміністрація зараз проводить доробку існуючого проєкту перспективного плану для того, щоб не утворити у карті Закарпаття таких дирок від бублика, де будуть неспроможні громади, або будуть такі громади, які будуть на правах бідних родичів присутні на карті Закарпаття. Зрештою, критичний стан доріг, відсутність соціальних закладів, малий бюджет та обіцяна субвенція від уряду – ці чинники таки спонукають села об'єднуватися. Так, 29 жовтня відбулися вибори до Баранинської об'єднаної територіальної громади. Обрали голову ОТГ. За посаду змагались 4 кандидати. Обирали також і депутатів, 6 претендентів на одне крісло. З результатом у 84% на посаду голови ОТГ обрали Юрія Марусяка. Я би хотів подякувати тим всім виборцям, які віддали за мене свій голос, повірили в нашу команду, тому що із 4 кандидатів на посаду сільського голови я набрав найбільше 84%. Я не маю просто морального права підвести тих людей. Але який сенс об'єднуватися, адже село самодостатнє і сьогодні тут справді європейські умови. Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. Голова села переконує, зроблять усе можливе, аби такі умови мали і інші села, які приєдналися в результаті об'єднання. Та й переконаний, об'єднатися із часом прийшлося б, а краще, коли це об'єднання і справді добровільне. Процес об'єднання тривав майже рік. Це проводилося і анкетування, і збори в кожному селі, сесії сільських рад, де на яких мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують. Наразі установчої сесії ще не відбулось, однак планів вже хоч відбавляй. Зокрема, громада зосереджена на ремонті доріг, створенні маршрутних сполучень між селами, ремонтів соціальних закладів. І досвід у роботі вже мають, запевняє діючий голова села. Зокрема, показав журналістам, як проводять ремонти у навчальних закладах. Новенькі вбиральні, дах, підлога, душові кімнати, фасад. Менше ніж за 1,5 мільйони проводять капітальний ремонт у дитсадку в Баранинцях. Як для дітей, то саме краще. Ще побілка є, вже фасад зроблений почти. Кімнату вже 3 зроблені, ще коридори, 2 кімнати зробити і забору покрасити. Все. За такі ж кошти днями відремонтували НВК у селі Підгорб. Оновлювали садочок за 3 місяці. Тут навчається понад 30 дітей. І сьогодні на заняття діти йдуть із задоволенням. Ну, садочок був, звичайно, старому вже. Він був вже... Стіни були не в хорошому такому варіанті, але зробили нам кришу, все практично всі групи, пол поміняли. Ну, садочок в дуже хорошому вигляді зараз у нас. Ми дуже задоволені. Ось у наш вихованець якраз приходить. Вітька, тобі подобається наш садочок? Угу. Що тобі подобається в садочку? Ну, заняття. Заняття, ще що? Садочок подобається тобі? Зробили гарний ремонт? Угу. Садок не краще швидко. Однак не тільки дитячі садочки громади потребують ремонтних робіт. Нині Баранинська ОТГ – це 9 населених пунктів, 8,5 тисяч населення. І не всі села такі ідеальні, як Баранинці. Кілометрові суцільні ями – це центральна дорога села Ярок. Аби відремонтувати капітальну дорогу, потрібно 11 мільйонів. Такі кошти голова села бачила хіба у сні. На новостворену громаду покладає неабиякі надії. З бюджетом в 1 мільйон гривень, із них 800 тисяч дотації, дуже багато в селі зробити неможливо, взагалі практично неможливо. Тому основною складовою цього об'єднання була саме якраз же оця фінансова складова частина, тому що без фінансів практично неможливо.
Подивіться тільки на нашу дорогу. Ремонту потребують дитсадки, ремонту потребують клуби, школи. Окрім доріг, нині в Ярку залишається і проблема з водою, точніше напором води. Голова ОТГ каже, вже думають над тим, як усунути недоліки. Тим паче, якраз зараз набувають досвід, адже працюють над облаштуванням водопроводів, каналізації у Барвінку та Підгорбі. На тому місці, де зараз опалубка, там знаходиться і свердловина, і будеться будувати насосна станція. І проєктом передбачено звідси тягнути водопровід туди на вже не діючу башню водонапірну. Ну, а вже із наступного року, бо вже маємо 2 місяці, 1.5 місяця до кінця року, і вже почнемо вести 2 гілки на село. Планів багато. Це і дороги, і ремонти шкіл. Одне із завдань – створення центрів надання адміністративних послуг. Жителі громади вірять, що разом зможуть пишатися ідеальним рівнем життя не тільки у Баранинцях, а й інших прилеглих селах громади. У нас і так дуже гарне село, дороги у нас хороші. Як то кажуть, будемо сподіватися, що буде ще краще. 9 населених пунктів, серед яких Баранинці, Циганівці, Великі Лази, Холмці, Довге Поле, Стрипра, Барвінок, Підгорд та Ярок, вже незабаром ділитимуть свої зусилля та наміри та бюджет як єдине ціле. Ну а наразі чекає представників ОТГ установча сесія, після якої буде офіційно призначено голову. Також новообрані депутати приступлять до роботи. Згодом жителям все ж доведеться обрати старост на місцях, після чого отримують і субвенцію від держави. А результати роботи, варто вірити, не забаряться. До редакції М-студіо звернулись представники гірського села Щербовець, що на Воловаччині, яке розташоване в самому серці Карпат. Опинились вони в центрі лісового конфлікту. Селяни кажуть, їх непокоїть рубка лісу, від якої страждає екологія та місцеве населення. Адже лісовози руйнують дорогу. Лісівники з цього приводу мають власну позицію. Аби розібратись, наша знімальна група відвідала населений пункт, на чому сперечаються в Щербовці. Ірина Ковальчук продовжить. Ні пройти, ні проїхати, так кажуть місцеві про дорогу у селі Щербовець. І виною всьому лісовози. На звернення громади села Щербовець у соцмережах розібратися у проблемі знімальна група прибула у населений пункт. Але насторожило, що на початку села місцеві жителі коментувати ситуацію на камеру категорично відмовилися. У кінці села таки знайшли людей, які пояснили суть конфлікту. Ліс возять та розрушають усе. Багато дуже робають. Вивозять, літом їздили, тепер не дуже. А літом їздили так по 15 машин за день. Да, я считав. Конфлікт вчора був в селі Жденієва. Піймали лісовоза 20 кубіків дерева першого сорту без документів. Тамтешні розповіли, напруга у громаді зросла і терпець увірвався. Люди перекрили дорогу лісовозам. Пояснюють, чому. Отут ми перекрили дорогу, тому що дощ падав у п'ятницю. У п'ятницю було дзвонок, було попереджено лісничого Підполоцького, щоб не возили у дощовий ліс. Ну, лісничий проігнорував наші попередження, в суботу знову йшли машини. Ми перекрили дорогу, щоб не везли, і було рішенням голови сільської ради прийнято, що буде в четвер зібрано громада збере збор. Ми дуже вже 3 роки з цим боремося, щоб не вивозили у дощову погоду в ліс, щоб возили, коли сухо, громада запретити, не знаю чому, але в нас поки такої можливості нема, щоб ми запретили вивозити ліс. От мало нам підсипали вчора, якось ми почали воювати. У нас були вимоги, щоб не возили в мокру погоду і щоб дорогу трохи хоч чуть-чуть зробили. Вимога громади така, що погоджувати шляхи вивезення, місця складування. Ну і будемо так говорити, бажано, щоб машини йшли не такі, будемо так говорити, завантажені, щоб десь була місце, ну будемо так говорити, наполовину, щоб вони не проламували шлях. Люди обурені. Крім того, що дороги у селі нема, автобуси їздять лише до середини населеного пункту, далі водії відмовляються рухатися. Ще й екологічні проблеми назрівають. От зараз пошкодили там поляну, це дуже багато нам приносить доходу, наприклад. Почти ціле село літом має непоганий заробіток на цьому. І має доход сільська рада, тому що підприємці платять подоходний налог на сільську раду, що збирають і займаються цим. Ну як багато? Багато не можемо рубати. У нас план, головне користування. Ліс пристиглий. Його маємо на даний час розрахунково лісосіка 7500 кубіків. Його потрібно зрубати і на це місце посадити свіжий ліс. Головне користування 7006 кубіків, на даний час виконання на 17 рік 6199, 88% виконання плану маємо.
Так же само по других групах. Освітлення, прочистки, прорідження, прохідні, вибриково-санітарні. Наприклад, маємо план закладено 142 гектара, зрубано 18%. Тому що ліс в основному ялина, ялиця сохне, всихає. Її треба рубати. Сільський голова підняв ще одну проблему. Податки лісгоспи сплачують не у місцеві бюджети, де безпосередньо функціонують, а у державну скарбничку. Це неодноразове питання піднімалося. І будемо так говорити, ми хотіли виходити з клопотанням про те, щоб взагалі держава на рівні, будемо так говорити, податкового комітету Верховної Ради і так далі розглянула питання, що там, де йде використання надрів, щоб кошти залишалися у 90% на території громади, а не йшли на у державний бюджет. Відвірково-санітарний грубок. Деякі кошти залишаються у бюджеті сільської громади. Ну, на жаль, на цей рік це невелика сума коштів, це десь порядка на даний момент 30 тисяч за 11, ну, за 10 місяців. Фактично, відрубок головного користування йде не в місцевий бюджет, а йде тільки відрубок пов'язаних від санітарних, від прохідних. За 15-й рік на Щербовецьку сільську раду було перераховано 69 533 гривні. За 16-й рік 215 866 гривень. І на даний час за 17-й рік, за три квартали, 26 026 гривень. Все інше йде у державний бюджет від рубок головного користування. Звернення у письмовій формі з викладеними вимогами громади села Щербовець адресували керівництву Держлісгоспу. Конфлікт був в першу чергу. Там через село почав возити підприємець лісопродукцію. Лісопродукція як фактично не погодив із населенням, із громадою за вивозку. Ну, після конфлікту там зробили збори села, конфлікт погодили. Він завіз, сьогодні так було завезено дві машини великі щебню, дали трактора, зрівняли дороги, ями залатили. Розшукали і підприємця, який виграв тендер і наразі розробляє лісосіку у околицях села Щербовець. Вислухали і його позицію. Далі пряма мова. Перестали дорогу, почали односельчани від мене, громада там казали, що не вивезу, не буду вивозити, тут не буду і все. Зійшли з мене до спільного. Почали вимагати, щоб я завіз дорогу. А це що не розумієш, це, мабуть, якась там третя є сила, течія чи шишо, що кажуть, що не будеш вивозити. Не буде. Попередна плата йде в сільську раду. От у 2016 році по точну цифру не можу казати, але приблизно десь 240 тисяч поступило на Щербівську сільську раду. Час чого не узгоджується, от, наприклад, я тоді вивозив, ну, погода. Нема дощу. Після обіду пішов дощ. Нема там ніяких яфін, нічого нема. Це вже так просто говорять. Там, якщо ще років 5-10, я, коли була предоставлена мені лісосіка, я пройшовся, там населення каже, що вони пасло, чи ще щось, ніякого там пасла нема, там заросло будь-яками. Наразі конфлікт вичерпаний, але проблеми не вирішені. Як місцеві жителі та чиновники, так і лісівники вважають, питання треба вирішувати глобально, на державному рівні. Майже 236 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією знаходяться на території України незаконно. Про це заявили в Державній митній службі. ДФС констатує, що за 10 місяців 2017 року в Україну ввезли 865 тисяч транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Протягом років ніяк не може вирішитися і питання пересічників. Безкінечні акції протесту під Верховною Радою України, блокування пунктів пропуску на кордонах. Змін у Митному кодексі поки нема. Допомога у вирішенні цього питання прийшла, звідки її не чекали, несподіваний сюрприз голова Закарпатської ОДА зробив закарпатським власникам автомобілів на іноземних номерах, який підписав розпорядження, згідно якого пропонує митниці застосувати рівні умови для перетину кордону так званими пересічниками, жителями Закарпаття та нерезидентами.
Мова про ввезення транспортного засобу з іноземною реєстрацією на територію України терміном до 1 року, як це на сьогодні мають право іноземці або ж нерезиденти. В митниці такі розпорядження категорично спростовують. Андрій Білканич – протрикутник, митниця, голова ОДА та пересічники, розкаже більше. Чому я повинен платити за використаний автомобіль в Україні, якщо такий самий коштує в декілька разів дешевше в країнах ЄС? Мабуть, цю фразу можна почути від кожного закарпатця – власника транспортного засобу на іноземній реєстрації. Однак, якщо ти все ж таки наважився придбати такий автомобіль, то будь готовий до безсонних ночей на кордоні. Принаймні, кожні 5 днів. Так говорить Митний кодекс України. Який такі транспортні засоби вважає транзитними та дозволяє перебувати в Україні 10 днів? А в разі переміщення в зоні діяльності однієї митниці – 5 діб. Та самі водії згадану статтю тлумачать по-іншому. Поняття транзиту, згідно Митного кодексу цих статей, це є поняття, яке застосовується до комерційного транспорту. Ми не ввозимо автомобілі з метою комерційного використання. У нас є приватні автомобілі, ми є власниками автомобілів. За словами так званих пересічників, сьогодні вирішення ситуації з такими автомобілями у центральної влади зависло в повітрі. Останні вибрали позицію очікування, однак, відтягуючи проблему, таким чином її не вирішити, наголошують водії. Вони шукають вихід, зустрічаються не з громадськістю, з автодилерами, які, звичайно, не будуть на стороні громадськості, які будуть пропонувати якийсь проект. Та допомога прийшла, звідки її не чекали. Не від центральної влади, а від обласної. Зокрема, поставити крапку в цьому питанні спробував голова Закарпатської облдержадміністрації, який 3 листопада підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону в пунктах пропуску Закарпатської області транспортними засобами особистого користування з іноземною реєстрацією жителями Закарпатської області. 2,5 роки. Я оббиваю кабінети, потім вже махнув рукою, оскільки або люди не розуміють, або роблять вигляд, що не розуміють, або просто зайняті якимись іншими ділами. Це розпорядження спонукати Верховну Раду і уряд прийняти міри по урегулюванню цього питання. Чому не резидентам можна? А громадянам України цього не можна, коли стаття 24 Конституції чітко пише, що не може ні в кого бути ні обмежень, ні в кого не може бути ніяких привілегій. Всі мають бути рівні перед законом. Відтак, закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією до законодавчого врегулювання цього питання можуть користуватися своїм автомобілем в митній зоні України терміном до 1 року. Як це сьогодні діє з іноземними громадянами, або ж, іншими словами, нерезидентами. Після оприлюднення відповідного розпорядження закарпатська митниця відразу ж відреагувала на нього. На жаль, прокоментувати на камеру свою позицію з цього приводу представники закарпатської митниці ДФС по незрозумілій нам причині так і не змогли. Натомість порекомендували ознайомитись з нею у них на сайті. На офіційному сайті митниці зазначається, що видане розпорядження має рекомендаційний характер. В свою чергу, закарпатська митниця продовжує керуватися Конституцією України, Митним кодексом та іншими законами України і міжнародними договорами, які регулюють ввезення транспортних засобів як резидентами, так і нерезидентами на територію України. На закінчення митниця закликає водіїв дотримуватися діючих правил тимчасового порядку перетину кордону, які залишаються наразі незмінними. Хто ж правий в цій ситуації, за юридичною оцінкою, ми вирішили звернутися до правозахисників. Щодо місцевих державних адміністрацій, то що вони приймають відповідні розпорядження в межах та на виконання законів та інших відповідних актів. Виходячи з даної позиції, розпорядження відповідно місцевої державної адміністрації, воно прописано як пропозиція, однак воно не змінює, не скасовує існуючі порядки, чітко визначені Митним кодексом України щодо відносин з осіб, з які мають автомобілі на іноземних номерах по відношенню із нерезидентами України. Та незважаючи на активне обговорення виданого розпорядження, його автор наполягає – воно є чинним. Хто ж ним не згідний, очільник краю пропонує звертатись до суду, який вправі його відмінити. Ну і ще про питання європейсько-українські. Мовна стаття закону про освіту не скорочує, навпаки, розширює права національних меншин, заявила міністр освіти та науки Лілія Гриневич у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, послам держав-союзниць, включно із представником Угорщини. Міністр освіти наголосила, що мовна реформа в рамках закону про освіту – це питання національної безпеки.
і далі в продовження теми освіти. Мова піде не про закони чи освітній процес, а про проблему, з розв'язанням якої все частіше стикаються батьки підлітків. Мова про юних вагітних, які в силу фізичних та моральних якостей ще не готові бути батьками. Нещодавно в Ужгороді народила 13-річна дівчинка. Дитину вона залишила у пологовому. Тож, які причини та наслідки незнання чи нехтування питань статевого виховання, мої колеги продовжать. Ви вже підготували кімнатку, я не знаю, ліжечко, у вас вже все готове? Так, у нас вже все готове. І ми її вже чекаємо, хіба до хати сьогодні привезти. Мама цієї маленької крихітки – це аж ніяк не та жінка, що тримає її на руках. Це жінка її бабуся, а ось поряд мама. Спитаєте, хто, адже тут всі інші навколо діти. Однак мама Діанки – 12-річна дівчинка. Дуже сильно люблю. Ця історія трапилась у вересні цього року на Львівщині. До 33-го тижня свою вагітність дівчинка приховувала від рідних. Дитина народилась недоношеною, однак здоровою. А от минулого місяця юну породіллю у віці 13 років рятували лікарі Ужгородського пологового. Був у юної первістки 13 років і 6 місяців на момент родів. Пологи були, ускладнилися акушерською патологією і завершилися кесарським розтином. І такі випадки не поодинокі, розповідають лікарі. Так, у 2015 році майже з 4 тисяч породіль 17 – це були жінки віком до 14 років. У 2016 році було 9 випадків, та у поточному році вже зафіксовано 5 випадків. А от пологи у жінок віком 15-16 років взагалі складають 2% від загальної кількості пологів. Та починати статеве життя у такому віці – чи це безпечно? Це є соціальна проблема, тому що ранній початок статевого життя, а особливо, якщо це безпорядне статеве життя, воно приводить до різних гінекологічних захворювань. Особливо можлива інфекція статевих шляхів. На жаль, юна вагітність все частіше є в Україні. Нерідко починають статеве життя вже у 7-8 класі. Це або банальна цікавість, або перше кохання. У чоловіках дівчата шукають тепла, якого недоотримували вдома. Багато підлітків починають жити статевим життям на зло батькам, намагаються у такий спосіб довести свою самостійність. В українських сім'ях не заведено говорити про секс і його наслідки. Відповідні уроки є в школах, однак цього замало, кажуть психологи. Дітей потрібно готувати до того, звідки беруться діти. Завжди потрібно бути чесними своїми дітьми. І на кожному періоді їхнього зростання, зрілості дитини, та потрібно пояснювати, що таке чоловік, що таке жінка, та що дитинка народжується всередині мами. І наскільки дитина росте, наскільки її свідомість і розуміння цієї ситуації стає ширшою, і вона може більше сприймати інформацію. Наталія з Великоберезнянщини стала мамою вперше у 18. Сьогодні жінка має вже 2 хлопчиків. Один із них – Олексій, зараз сидить у неї на руках. Міркуючи на тему юної вагітності, каже, навіть не уявляє, як 14-річна виховує дитину, адже материнство – справа нелегка. То велика відповідальність. То дивитися за дитиною, доглядати, то тримати терпіння. Фахівці запевняють, до вагітності потрібно готуватися, приймати певні вітаміни, відвідувати лікарів, правильно харчуватися. Бути мамою – місія відповідальна. Зростають перинатальні втрати у вагітних і зростає кількість вроджених вад розвитку. Тому дуже помірковано треба підходити до планування вагітності. Дуже корисно вживати правильні продукти, так? Чим менше якоїсь хімічної продукції, штучної, генетично модифікованої, більше все-таки користь на екопродукти. І третє, обов'язково призначення фолієвої кислоти, використання фолатів до вагітності. Я б дуже хотіла, аби мене почули всі молоді жінки, що ми займаємо сьогодні перше місце в світі по кількості вроджених вад нервової системи у плодів.
Однак про яку підготовку може йти мова, якщо переважна більшість юних мав приховують від батьків свою вагітність? Часто через страх бути покараною або ж банальне незнання. Приголомшила й ситуація, яка трапилась рік тому, коли у центральній Україні дівчинка приховала вагітність, народила дитину і виконала її у смітник. Аби уникнути таких ситуацій, батьки постійно повинні говорити з дітьми, кажуть психологи. Потрібно давати інформацію дітям, що це нормально, і дуже важливим аспектом є те, що давати інформацію, наскільки це по-здоровому, тобто має бути контрацепція здорова, та має бути відношення партнеру один до одного. Ну, а власне, що робити, якщо сталася така ситуація? Народжувати, сварити дитину, аборт? Морально дівчинка у 13 не готова бути мамою, однак лікарі пояснюють, аборт у такому віці вкрай небезпечно. Однозначно, аборт в такому юному віці є не тільки небезпечний, як маніпуляція лікарська, але може викликати значне погіршення, ускладнення репродуктивного здоров'я. Відповідно, в майбутньому ця жінка може стати безплідною. Обов'язково юну маму потрібно водити на огляди до медиків, однак основне – це психологічна, моральна підтримка. Переконайте її, що вона не одна, огорніть опікою, адже сварками та покараннями вже нічого не змінити. Потрібно зробити все для того, щоб і немовля, і мати були здорові, а згодом все стане на свої місця, а по-іншому і бути не може. А з настанням холодів розпочинається сезон вірусів та інфекцій. Як часто ми звертаємось до медиків при перших проявах хвороби? Дуже рідко, правда? А дарма, тому що при перших симптомах будь-якого недугу лікар назначає правильне лікування. По-перше, це дієво. По-друге, оперативно та з меншими фінансовими затратами. Але куди простіше послухати сусіда чи просто піти до аптеки по ліки. Лікарі не вперше б'ють на сполох, кажуть, самолікування ні до чого хорошого не призводить. На Закарпатті вже почався епідсезон і вже є перші прояви застуди. До слова, в сусідній Львівщині кількість хворих вже перевищила епідпоріг. Як себе уберегти? Що кажуть лікарі про тенденції та профілактику, а також заяву очільниці МОЗу Уляни Супрун та як лікуються наші громадяни, Тетяна Легеза розкаже. Віруси А – Мічиган та Гонконг, і Б – Брізбен. Такі різновиди штамів вірусів будуть атакувати населення упродовж цього епідемсезону, до якого вже вчора варто було готуватися. Тенденції показують, що кількість хворих тільки зростає, а в зоні ризику – різні категорії населення. Для маленьких дітей, для літніх людей, для хворих на цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, для людей, які є ослабленими, а також онкологічних хворих. Варто врахувати, що деякі професії теж є в групі ризику, зокрема медики, журналісти, зокрема це вчителі, люди, які працюють у громадських місцях, водії громадського транспорту, продавці. Майже 3000 закарпатців щотижня звертаються до лікарів із симптомами ГРВІ. З них, за останніми даними, 131 особа госпіталізована. В основному, як кажуть лікарі, хворіють діти віком до 17 років. А найбільше хворих, як і попередні тижні, саме в Ужгороді. Закарпатці беруть в озброєння народні методи профілактики. Маю імунітет. Чай, лимон, чай шиповника. Допомагає, покращує настрій, у всякому випадку. Одягаємося тепло, часник їсти, цибулю, я знаю. Чай теплий, якщо холод, да, з лимоном. Інколи допомагає, а деколи потрібно ліки приймати. Чай з лимоном, здоровий спосіб життя, навіть коли сонце, прогулянка краще. Освіжуватися, оздоровлюватися, загартовування, не сидіти вдома. Я нічого не роблю, тепло одягаюся. І все. Лікарі не мають нічого проти таких методів, але зауважують, що куди надійніше щепитися. Тим паче, що вакцини є. В Україні зареєстровані 4 види, 2 з них європейського зразка. Ваксігрип французького виробництва, GC-флю – це корейська вакцина, інфлюенза-ваксин – це китайська вакцина, і інфлювак – це Нідерланди. Вони вже майже випробування пройшли майже реєстрацію і скоро появляться у аптечній мережі і в лікувальних закладах. Поки що із зареєстрованих хворих випадків грипу в пацієнтів лікарі не фіксують. Але, як зізнаються самі громадяни, по лікарську допомогу звертаються тільки коли ситуація геть критична. Ну, раз вдома, щось дуже серйозно, теж до лікаря звертаємося. Не знаю, що ви сказали, чи я, ну, буває.
Дуже серйозно, то вже все звертаємо, а якісь не серйозно, то можете підлічити вдома. Вдома лікуюсь. Чому не до лікаря? А як ви думаєте? А ви в аптеці давно були? На ціни звернули увагу? А потім співставте ціни з пенсіями. Ну, якщо вже температура, то звичайно до лікаря. А якщо немає температури, то вдома лікуюсь. А чому відразу не звертаєтеся? Ну, надіюся, що воно пройде. Але може і не пройти. Саме тому, наголошують лікарі, потрібно відрізняти грип від ГРВІ. Зокрема, це різке підняття температури, озноб, головний біль, сухий ніс, ломота у м'язах, а також блювота і пронос. У таких випадках не потрібно зволікати, а негайно викликати лікаря. Самолікування нічим хорошим не закінчується. Більше того, часто у ролі лікарів виступають і фармацевти, які зацікавлені продати той чи інший медикамент, часто від якого ніякого ефекту. Не варто при застуді та грипі бігти до аптек по антибіотики. Вони не дієві і буквально вбивають імунну систему. Ми не повинні лікуватися якимись складними засобами, тому що все набагато простіше. Багато пити, добре їсти, добре виспатися, не виходити в холодну пору, якщо немає такої необхідності, одягатися по погоді і по можливості займатися фіз-вправами, тобто підтримувати свою витривалість. Що стосується лікування дітей, то очільниця МОЗу Ульяна Супрун оприлюднила список препаратів, які не рекомендовано давати дітям при ГРВІ чи грипу. Це антибіотики, інтерферони, антигістаміни, противовірусні препарати, імуномодулятори, сиропи від кашлю, комбіновані ліки від застуди, вітаміни, рослинні препарати. Велика кількість ліків або їхня висока вартість зовсім не гарантують, що ці препарати допоможуть вам вилікуватися. Часто популярні ліки, які пацієнти звикли вживати або придбали за рекомендацією друзів чи навіть деяких медиків, не мають доведеної ефективності для лікування грипу та ГРВІ. Але якщо ці, здавалось би, традиційні методи не дієві, то що робити? Лікарі називають альтернативні методи лікування, куди простіші та дієвіші. Не виносити на вулицю, не виходити в громадські місця, щоб інші діти не заражалися, в першу чергу. В другу чергу, дитина повинна бути у теплій, зволоженій кімнаті. Кімната повинна бути провітрена кожні 40 хвилин, як мінімум, для того, щоб дитинка не перезаражалася. І останнє. Дитину не треба лікувати сиропами, різними таблетками і так далі. Достатньо буде просто використати симптоматичну терапію. Це означає, що якщо дитинка кашляє, їй треба давати протикашлю препарати. Якщо дитинка має гарячку, їй потрібно збивати цю гарячку. Якщо в родині вже є хворий, за ним потрібно правильно доглядати. При цьому дотримуватися правил, щоб і самому не злягти із застудою. Якщо є можливість, то обов'язково його треба ізолювати в окрему кімнату. 2-3 рази обов'язково робити вологу уборку. Провітрювати кімнату, де знаходиться хворий. Хто за ним дати окремий посуд, хто за ним доглядає, обов'язково, коли заходить хтось, хто доглядає за хворим, хворий має одягати масочку, і той, хто заходить, маску має одягати. Якщо при грипі пацієнт не звертається своєчасно до лікарів, то ризикує отримати ускладнення – пневмонію, що може призвести до летального наслідку. Поки що епідемситуація в області контрольована. Саме з погіршенням погодних умов медики припускають, підвищиться ризики захворіти. А тому ще до 25 листопада є можливість вакцинуватися, аби вберегти і себе, і своїх близьких. Тож здоров'я вам бажаю на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Знаходьте «М-студію» в соцмережах та заходьте на наш сайт. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.